Суть конфлікту в тому, що місцевий депутат створив собі тут такий кишеньковий бізнес, продаючи місця на цвинтарі ужгородцям та громадянам з району. Тобто, за словами односельчан, він бере за одне місце 50 тисяч гривень, за подвійне 100. Про факт торгівлі землею під поховання в соціальній мережі днями написав місцевий житель села Оноківці Ярослав Білень. Чоловік стверджує, цвинтар площею 4 гектари створено 8 років тому, але тільки торік тут розпочали поховання і ховають не жителів села. Близько 50 поховань за один рік і 90% це не місцеві. Так, у нас є старе кладовище і місця там закінчуються. Мешканці переживають, тобто з такими швидкими темпами захоронюється нове кладовище і потім не буде просто де поховати своїх. Всі кошти, які отримує місцевий депутат, не надходять взагалі до бюджету, все йде просто на карман. Сільського голову на робочому місці знімальна група не застала. Працівники сільської ради кажуть, голова в Ужгороді опікується створенням об'єднаної територіальної громади, на яку 22 грудня чекають вибори голови та депутатів ОТГ. Натомість у будівлі сільради зустріли місцевого депутата, каже, закон в Оноківцях не порушують. А доказів того, що хтось платив 50 тисяч гривень за місце під поховання, нема. Я думаю, що це брехня. Ну, хай той, хто це сказав, приведе сюди хоч одну людину, котра скаже, що вона дала хоч гривню комусь. Всі бумаги є в комунальній службі. Кожний громадянин пише заяву, докладає до заяви державний акт, що він проживає в селі, і тоді начальник комунальної служби приймає рішення. Все. Мешканці села Оноківці звертались до голови та депутатів, але, як ми бачимо, вони або не мають часу, або не мають бажання діяти на користь громади. Мешканці села Оноківці вже підготували петицію до місцевої влади, вимагають створити комісію за участі представників церков, що діють на території села, які б і контролювали поховання на новоствореному цвинтарі. У 2018 році за подібний випадок із кладовищем Ужгородського мікрорайону Доманинці поліція відкрила два кримінальні провадження за одержання неправомірної вигоди службовою особою, а саме головою комітету місцевого самоврядування покарання за такою статтею до 10 років позбавлення волі.